Ну що ж, друзі, в мене залишилось декілька босів в Lords of the Fallen, і почнемо їх проходити. Так, що ти від мене хочеш, Андреас? Ага, ти мені був повинен допомогу з босом якимось, да? Ну, так точно ж це? Ага, да, бачу, бачу, ти прийшов таки. Ну добре, давай тоді будеш допомагати мені, зараз я тільки пару ніщечків вимкну собі. Трішечки відхилимося, налаштуємося на бій. І підемо подивимося, що там у нас за бос на цій арені. Дивно було, що тут раніше не було боса, а тепер зрозуміли, чому так. І хто у нас? Блін, це ж не світла. Ну нічого, зато я не сам б'юся з ним. Це вже радує, може я нарешті його переможу. Так, Андреас? Льо, а ти де? Він що, киданув мене? Це що за підстава? Це кидалово якесь, альо, друже. І що мені тепер це з ним самому робити? Мені не вдавалося його перемогти, коли я сам на сам з ним був ніяк. А тут ти хочеш, щоб я сам оце з підстави такої його бив? Ай, боляче. Так. Це ж імбовий бос. Якийсь він непередбачуваний дуже. Махає отут своїми клинками. Занадто багато у нього рук. Ай, ай, ай. Ну і куди ти відпригнув? А ну йди сюди. Нашинкував мене. Так, я десь бачу, трошки тягнуться. Умбральний паразит в тобі чи що? Так, ну це однозначно буде пробний... Ай, ай, ай. Пробний забіг на цього боса, тому що перша підстава від того Андреаса. Друге, десь умбральну заразу я не збив. І тепер він відхилюється це постійно. Це, звісно, буде імбово бити його, так? Де цей умбральний паразит, а? Ай, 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 нашинковує мене. Так, ну добре, ти мене завалив. І що далі? Так, о, я в Умбрі, може простіше буде знайти. Ага, ось. Щось я пропустив, і звідси тягнеться умбральна зараза якась. Так, так, тут умбрально паразита наче не видно, але потрібно зруйнувати цю штуку, а вона тягнеться. Так, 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 а ну, ага, все, зрозумів. Ага. Бачите, вона десь тягнеться нагору. От туди мені потрібно. Зараз підемо, знайдемо її. Ну що ж, я розібрався з умбральним паразитом. Він тут над воротами зверху в Умбрі був. Зараз візьмемо справжнього помічника. Кого б його вибрати? Так, напевне візьму Пієту. Да, Пієта. Пієта мене ніколи не підводила. Моя розумниця. Так, ну що, погнали тепер точно проходити боса? Сподіваюсь, ніяких підстав мені більше не буде в цьому проходженні. Так, поїхали. Так, заберемо зразу енергію. Да, ну тут уже Пієта хоч точно буде. Нехай трішки візьме на себе удари. Зараз ми розпетляємо цього жниця. Давай спускайся, зараз тобі влаштуємо. Да. Розвітався, це тут Пієта стала в броню. Ти диви, яка бойова дівчина. Так. Зараз розберемося з тобою, а потім знайдемо того Андреаса. Його нашинкуємо, а то такі підстави мені оце влаштовує. Неприємні. Ну що, давай, Пієта, мочимо його, мочимо, навалюємося. Він уже не відхилюється, умбрального паразита нема. Залишилось тільки піднятися, ай. О, або блокувати його удари. Нормально, о, оце було добре, Пієточка, умбочка. Так, що ти там воспилав? Що, він опять? Блін. Поїхав літати на своєму дракончику. Ну давай, давай. Зараз я поупиняюся, ти спустишся і тобі капця буде.
Так. Ага, бачу тебе, не буде внезапної атаки, не вийде, ха-ха-ха. Давай спускайся вже. П'єте чекаю, я теж. У нас ще помста Андреасу тому грьобаному буде, так що давай, швидше з тобою розберемося, да, ми по своїх справах підемо. Давай, спускайся. Та йолки-палки, розлітався ж. Так, де ти там? А, зразу з цих атак, я їх вже знаю, як обходити. До стіни його прибили. Ай. Це прям рейнджовими атаками вирішили його навалювати. Так. Да, нехай летять клинки в неї. І в мене. А я знаю, як уклонитися. Ха. Так, поки п'єте жива, треба ще наваляти йому трішки. Давай. Клинюємося. Ай, не встиг уклонитися. Ой, як вона добре його мочить. Так, швидше. Та що ж ти не можеш попасти, давай. Ой, добре, навалюємо. Що він? Ого. Оце хвиля вибуху була. Так. П'єта вже все. Залишився я сам. Один на один з тобою. В мене вогняний меч, а був. І тебе вогняний меч. Так, що ти хочеш? Ей! А, тепер ще й дракон літає, стріляє, і ти ще мене б'єш? Та що ж ти прицепився? Почекай, ну зараз я відхилюся, дай мені секундочку. Так, заблокувати б якийсь удар. Давай. Та що це таке? Ну ти імбовий, звісно, жнець. Так, заблокував, добре. А, так, а таке не заблокував. Ой, обережно, життя мало, так, треба відхилитись терміново. Що ти? Тикнув свої клинки. Хоп, не попав. Боже, як воно махає ним? Це якась імба. Так. Все, хілочок немає, треба... Та що ж ти будеш робити? Оце він любить нарізати. Шеф-повар прям якийсь. Так. Так, заблокував. Добре. Ай, а це... О, ти диви, нормально там блочиться. Так, залишилось трішки, давай, не підведи мене. Уклонився, ударив. Так, добре, о, все, чудово, йдем далі. На тобі ще й сокиркою накид. Так, даремно я взяв ту сокирку. Давай далі к ближньому битися. Блок. Майже все заблочив. Так, в мене трішечки ЧП залишилось, давай. Ну нічого, Гумбрій. Я таких відсотків ХП ще не бачив, тому тут повинен добити його. Давай, рідненький. Ой, супер. Да, ми нарешті перемогли цього жниця світла. Да, єресь знищена. Можете мене вітати в коментарях. Буду за це дуже вдячний. Фух, сподобавочку організуйте мені також. За це окрема дяка буде. Так, що тут у нас? Історія? Ну, давай. Що, і все? Немає ніякої предісторії, більше ніяких розказів і тому подобного? Ну, добре, тоді поставлю точку, зразу відновлюся, щоб не бігати вже. Так, і мене цікавить одне. Де грьобаний Андреас? Ну, зараз його знайдемо. Наваляємо йому також. Ну добре, погнали сюди. Іншого шляху в мене немає. Так, наче нікого не видно. О, вона! Ти диви, ти звідки випав? От ти, Андреас, з Ебба. Ми зустрілися знову, зараз я тобі та наваляю. Так, це блокуємо. Що ти там? Ай, махаєш. А ну йди сюди. Так що ти такий шустрий? Почекай, ну щось ти мене так нормально рубиш. Що ти витворяєш? Так, давай махай. Давай махатися на мечах, що ти мене... Та не мішай ти мені. Ти куди зник? Боже, воно ще й в інвіз уходить, чи що? Що ти за крися така, а? На тобі.
Блочем, блочем. Та з чим ти мене кидаєшся? Дротиком якимось чи що? Зносить мені хп, ото нормально. Знову пропав. Та йолки-палки, що ж ти будеш робити з ним? Блочем, блочем. Так, треба було ударити, завтикав. О, ой, оце от така от кара тобі за те, що ти мене зрадив. Дімнюк такий неблагодарний. Так, так, непогано йдем. Давай потанцюємо трішки. Хоба. Хоп. Та ти... Ти диви, який шустрий за спину заходить так і так. Паскуда тварь. А ну йди сюди. Так, все блокуємо. Ай, не все блокуємо, добре. Та що ж ти такий невловимий? Так, ти мене вже трішки задовбав. Зараз я тобі меча засуну як поглибше. Так, хілимося. На тобі. У нас один удар, я тобі, один ти мені. От так от. Так. Блочим, блочим, блочим. Обережненько. Помирати не треба. Це помста. Так. Оп, ха, промазав. Та що ж ти такий шустрий? Так. Так, це я вже бачив. І, та блін, не заблочився чогось. Та що ж ти будеш робити? Давай вже добити треба. Панти ж такі залишити. Де він? Ай, спину ріже гомнюка. О, на тобі ще одну кару за твої проступки. На тобі, на. Свина собака така, ти диви на нього. Ай. Та що ти зникаєш вічно? Так, так. Ще парочку ударю. Ай. Та дай підійду до тебе. Та що ж ти? Так, ще здохнути не хватало. А ну, ілочку шиденько. Та, блін, ти що мене зажав тут? Іди сюди, на тобі. Два удари залишили. Давай, давай. Хоп, раз. І... Та, блін, один удар. Та, не здохни ти ж. Є. От так от буде з кожним, хто мене зрадить. Імнюка такого кусок, а? О, не випадало з нього нормально. Помста була максимально солодкою. Тепер підемо подивимось, що там у нас далі було по проходженню. Так, підходимо до цієї стіни, взаємодіємо, відкриваємо ворота. Алілуя! Нарешті остання частина гри відкрилася мені. Так, мене там буде чекати ще один, а то й два, а то й три боси. Я вже не пам'ятаю, скільки мене там їх залишилось. Але ми наближаємось до фіналу. Так. Да, відкриваємо ворота, і там у нас замок. Супер. Ну що ж, якщо вам сподобалось проходження цих двох босів, особливо жнеця і помста цьому Андреасу, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І будемо проходити і завершувати вже Lords of the Fallen. Всім до зустрічі!